Третій день 209 патрульних поліцейських працюють у Тернополі. Нова поліція, згідно з чинним законодавством, має значно більше прав та повноважень порівняно з міліцією. Що потрібно знати тернополянам про права та обов'язки поліції? Поліція має трошки більше повноважень. Значить, у них є там заходи превентивного характеру, вони можуть просто людину опитати, що раніше було допит або відібрання певних пояснень. Зараз вони ще можуть додатково опитати людину, це з метою превентивних якихось заходів. Це, звичайно, не є обов'язковим, людина має право відмовитись, але поліція має право таке робити. Крім того, є ще таке в новому законі, як поверхневий огляд. Що раніше було особистий огляд під час, наприклад, складання адміністративного протоколу, вилучали речі під протокол. Зараз вони можуть просто поверхнево оглянути людину. Це може бути візуально, вони можуть, наприклад, вмацати якісь кишені, чи немає нічого там схожого на якісь заборонені предмети. Запропонувати людині видати. Оце є поверхневий огляд. Вони мають право зараз це робити. Перевірка документів згідно нового закону, в тому числі, може бути там розписано так, що під час скоєння правопорушення, або коли людина, або коли вважається, що вона може скоїти правопорушення, таке поняття трошки розмите. Я вважаю, що це може бути підставою для зловживань, тому що передбачити, чи людина може чинити правопорушення, чи не може цього робити, важко. Тому, скажімо, великі сподівання на те, що поліція нова і вони такими речами зловживати не будуть.